Повний нуль. І з таким результатом САП закриває справу щодо «Роттердам Плюс». Підозрюваних немає. Шкоду державі, якою маніпулювали 3,5 роки, теж не знайшли. Жодна експертиза її не підтвердила. А та, що слідчі отримали минулого тижня, навіть довела, що ціна на вугілля за формулою «Роттердам Плюс» була нижчою за ринкову. Нині спеціалізована антикорупційна прокуратура внесла відповідну постанову. Чи рахуватимуть інші державні збитки? 7 прокурорів і 15 детективів на розслідування витратили майже 100 мільйонів гривень. Кримінальне провадження закрито в частині щодо підозрюваних у зв'язку з невстановленням достатніх доказів для доведення винуватості особи в суді і вичерпанням можливості їх отримати, а також у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Відсутні будь-які докази, їх і бути не могло, щодо того, що начебто формула «Роттердам Плюс» була неправильною. Справа є безперспективною юридично, економічно. Вона не була обґрунтована, спостерігалась безліч порушень, вважав її тоді, вважає зараз політично мотивованою та бездоказовою. Сьогоднішнє рішення САП це лише підтвердило.